Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Хотіли би запитати вас ваші такі враження від вчорашньої братньої зустрічі єпископів обох обрядів, в якій атмосфері вона проходила, чи були якісь важкі питання, які треба було вирішити? Ви мене бачите радісним, тому що зустріч, спільна зустріч наших єпископів, і греко-католиків, і римо-католиків – це велика радість. Тому що питання вони ті самі, і духовні, тому що моя думка, що ми достигнемо мир, коли отримаємо від Господу цей дар миру, тому що ми люди, ми не маємо достатньо сил, щоб і захистити себе, і свободу, і свою країну. Нам потрібна Господня благодать. І тому нам потрібна дуже сильна віра, дуже сильна молитва. І коли ми разом, ми підтримуємо один одного. І це була найважливіший аспект зустрічі. Потім ми мали питання конкретні про те, що ми чекаємо від боку Святішого Отця, духовно, гуманітарно. І дипломатичних аспектів ми поспілкувалися про співпрацю з державою, з гуманітарними організаціями. То питань було по різним аспектам. Але я міг би сказати, що я вийшов зі зустрічі дуже радісним, тому що для мене це великий знак не того, що ми досконали. Але то, що ми маємо можливість бути, працювати один з одним і підтримувати один одного. Тому я дякую Богу. 9 місяців війни. Як ви за той час оцінюєте, власне, співпрацю таку гуманітарну, таких різних релігійних, міжрелігійних організацій, з якими вам довелося зіткнутися за цей період? Чи ви бачите якісь ефекти і плоди їхньої роботи і служіння? Гуманітарні потребності, вони такі великі в Україні, що гуманітарна допомога, вона не буде достатна, це неможливо. І тому і інформаційно, щоб знати все то, що роблять єпархії, дієцези, єпископи, монахи, монахини, Caritas Ukraine, Caritas Spes, інші організації, вже інформацію складно отримати, тому що її багато-багато. Є багато різних ініціатив, інформацій, але працюють всі, як можуть. І це моя думка. Ми кожен працюємо то, що можемо. Якщо це Херсонська область, працюємо так, як можемо там. В Харківській області так, як там. В Львівській це більш всього біженці, і їх багато. В Польщі, в Балтійських країнах, в Словаччині, в інших країнах, там теж нас підтримує. Тому ми мали цей дуже важливий аспект теж зустрічі з представниками організації «Допомога церкві» «Kirchennot». Церкві, які потрібна допомога, щоб теж подякувати за благодійну діяльність, тому що це важливо для нашого життя. Без цієї допомоги і життя не буде можливе в Україні. Можливо, ваші обов'язки як нунція не входить теж спілкування чи там контролювання, як почуваються українські біженці за кордоном. Але ви, напевно, маєте контакт з різними організаціями, які прийняли наших громадян навіть в країнах Балтії. Чи знаєте ви, як вони себе там почувають, які в них там умови? Їх багато, то це було б складно знати всі історії. Я знаю, що в різних країнах, теж в Литві, є багато українців, які вже працюють в аеропортах, в супермаркетах, вчають мову і мають значок «Я вчаю
місну мову. Потім знаю про багатьох українців в Польщі. Спілкувався з одною родиною, які говорять, що не можуть багато часу ділити на інформацію, тому що дуже важко чути про те, що ми маємо в Україні, тому що їм потрібно працювати. Жінка мені говорила, я не зможу працювати, тому що це так важко про все це чути. Але ми, говорить, я працюю і потім, після моєї роботи, ми займаємося благодійною діяльністю. А це шукати контактів, знайти ще одного контакта. А ти можеш зробити це, ти можеш зробити це. І це велика мережа, і вони мають вже велику благодійну структуру. І я не думаю, що всі мають таку ініціативність, але є багато таких прикладів, і ми всі вдячні їм. І ще так наостанок хочу вас запитати, що для вас було найскладнішим за ті 9 місяців? Що особисто вам вдалося найважче цей воєнний час? Найважчий момент, я б сказав, щоб ми захищали Україну теж з великою вірою. Я те хочу побачити, щоб коли ми шукаємо можливості, як захистити Україну від агресора, я хочу побачити, що наша віра і Господь Бог є на першому місці. Це саме важке питання для мене. Тому що все інше – це благодать. Благодать не в тому сенсі, що багато-багато втраченого життя. І нема слів, що сказати матері або батьку, які загинув дідятко або син на фронті. Але для мене, як пастора, як представника папи, для мене це благодать бути разом з українцями, які захищають свою родину, свою землю, свої сім'ї. Для мене фізично було важко думати, що зробити, коли ми будемо окуповані в Києві, тому що ми думали, що це буде мати місто. Потім це була вже благодать така, що до того не дійшли. Тому і тепер зустріч єпископів тут, всі разом, це було щось, про що не могли мріяти 8 місяців тому, 9 місяців тому. Сьогодні ми змогли зустрітись. Це теж була велика благодать вже зустрітись. Дуже вам дякуємо.